Привіт, мої любенькі, мої золоті, мої хороші. Ще раз вітаю вас з Благовіщенням. Що, погодка? Погодка нас радує, загартовує. Нічого страшного, нічого страшного. Все нормально. Ану, тихесенько. Пліди позамотувалися. Кави налили. Запашної, гарячі. Або чайку. Ну, хто що любить. Я вам ще щось цікавеньке розкажу. Такі казочки для дорослих, да? Тамара Миколаївна розказує. Нічого, нічого, нічого. От у нас сьогодні Благовіщення. А вже менш ніж за місяць ми будемо святкувати Великдень. Наше золоте, прекрасне, одне з самих улюблених свят для українців, я так вважаю. Та й для багатьох людей у всьому світі. Ми будемо пекти паски, готувати смачні ковбаски, які їдять потім з хроном, да? Ну, звичайно, будемо фарбувати наші крашенки. Хто буде писанки робити, хто наклеєчки, але в основному більшість, основна маса будуть фарбувати, робити крашенки. Скажіть, будь ласка, хто ж може знає, звідки взялася ця традиція фарбувати яйця? До речі, можливо, католики, які святкують Великдень не так, як ми, ну, мається в увазі, не завжди співпадає дата. У них трошки там різниця, хоча іноді співпадає. То вони теж виготовляють різні сувеніри в формі яєць. Бо вони не фарбують справжні яйця, а фарбують там такі, ну, такі кольорові, там шоколадні, різні, вішають їх на дерева, розвішують на кущі, там десь на вікна, тобто прикрашають, як от ми ялинковими іграшками. Але все рівно різнокольорові. Знаєте, ця традиція прийшла до нас ще з давен-давен. Ще, скажімо так, за біблійськими легендами. Коли Ісус Христос воскрес, Марія Магдалена, побачивши це, бігла по вулиці і всім розказувала про це диво, про те, що так сталося, що воскрес Ісус, що вона бачила воскресіння, що це сталося, що це насправді так є. І коли її побачив тодішній правитель Тиберій, він так дуже грубо відповів їй, подивившись так з-під лоба, і сказав: «Такого не може бути, таке не буває. Воскресіння може статися так же само, як ось це яйце почервоніє». Перед ним стояли яйця, курячі, звичайні. І коли він узяв одне яйце до рук, воно вмить почервоніло. З тих пір і до наших днів залишилася ця традиція фарбувати, красити яйця в, скажімо, в честь того, в честь воскресіння, віддаючи належне оцій найпрекраснішій, найнезвичайнішій події воскресіння Христа. Тепер і ви будете знати, чому фарбують яйця. Приветик. Приветик, приветик, святом! Ось така традиція. Дощик наш трошки теж заслухався наших розповідей. Йому, видно, цікаво і сподобалося. Я ще раз, вже не знаю, тричі вас вітаю. Бажаю вам всього самого найкращого. Хай всі ваші надії
справдяться. Хай ваші бажання збудуться. Хай здійсниться все. І можливе, і неможливе. У Бога немає неможливого. З благовіщенням.